Катерина Одарченко з нами зараз на прямому зв'язку, політтехнологиня, яка зараз перебуває в Сполучених Штатах. Пані Катерина, я вас вітаю. Доброго дня. І давайте розпочнемо нашу розмову все ж таки про цю спікеріаду. Отже, дивіться, навіть тут, коли ми кажемо, що переміг праймеріс представник республіканської партії, і одразу додаємо, що він насправді великий прихильник допомоги Україні. І коли він зняв свою кандидатуру, і врешті республіканська партія висуває іншого кандидата, ми одразу кажемо, а оце трампіст, тобто тоді нам допомоги не буде. Чи все так однозначно? Ну, однозначно ні, тому що, ну, дивіться, взагалі, чому виникла ця ситуація з Маккарті, тобто деяка частина республіканського лідерства вважала, що Маккарті, ну, занадто йде на компроміси. І це стосувалося не лише компромісів там з демократичною партією, але і компромісів, ну, з багатьма лобістами, да, тобто надто багато, скажімо так, аспектів Маккарті, на думку тут багатьох експертів, брав, ну, скажімо так, на зваження, надто намагався бути, ну, скажімо так, корисним всім сторонам. І це викликало, ну, деяку кризу всередині республіканської партії. Потім, відповідно, ми бачили Джордана і Скаліза. Ну, Джордан дійсно мав розуміння, що йому буде досить легко зібрати більшість за себе. Але, знову ж таки, ми бачили голосування, чергові голосування, і він не наблизився, власне, до більшості. Скаліз тут, ну, якби зрозумів так само, що він не зможе отримати більшість. Зараз ми бачимо, знову ж таки, 9 кандидатів, і кожен з цих кандидатів, ну, як на мене, не здатний зібрати більшість. Чому? Тому що, ну, з деякими з них я просто зустрічалася на тему адвокації України і білів законодавства, які стосуються України. Тобто вони мають, ну, такий дуже поважний бекграунд, якщо ми говоримо, припустимо, про пана Бергмана, да, він військовий взагалі, він дуже добре розбирається в темі військової допомоги, да, в певних конкретних видах озброєння. Але республіканська партія зараз шукає в тому числі грамотного економіста, людину, яка буде в тому числі не тільки лідером Нижньої палати, але і лідером їх партії в боротьбі з економічним проблемами. І ключова тема обговорення – це, ну, деякий план боротьби з National Debt, да, з, ну, тим національним боргом, яким є, і, ну, негативними економічними процесами, які відбуваються, в тому числі це і інфляція, яка була народжена, ну, під час наповнення ринку грошима в ковідний час, да, скажімо так, ну, узагальнюючи, і система з мортиджами, знову ж таки, пов'язана, це коли люди не можуть під низький відсоток взяти житло собі, а це, ну, в цілому основа розвитку економіки тут в США, да, відносно дешеві кредити і основа, ну, доступного житла, да, програм доступного житла в США. І от, як на мене, зараз не відбувається голосування, тому що, ну, не відбувається воно ефективно. Тому що жоден з кандидатів не може відійти від таких стандартних меседжів. Ми поборемо економічну кризу, ми поборемо ситуацію на кордоні, да? Ми будемо більш ефективні там в зовнішній політиці, до певних конкретних пропозицій саме всередині партії і до доказу свого лідерства всередині партії. Ми розуміємо, що також частина людей, які беруть участь в цих виборах спікера, вони розуміють, що вони спікерами не будуть, але це спосіб привернути до себе увагу, привернути до себе увагу потенційних донорів, тому що вибори тут в Сполучених Штатах відбуваються за рахунок фаундрейзингу, тобто кожен кандидат збирає великі суми на свою виборчу кампанію, і відповідно люди, ну, таким чином також звертають увагу на себе, на свою позицію, на свої лідерські позиції в партії, щоб, ну, потім у них не було проблем з пошуком цих грошей на вибори, які, ну, відчасти будуть відбуватися разом з президентськими виборами.
Ви сказали, що ви зустрічалися з конгресменами, я так розумію, саме з кандидатами на посаду спікера стосовно адвокації України. Припустимо, Бергман, він добре. Військовий, і ми зустрічалися на тему. Я хочу запитати про те, які думки лунають от в середовищі американського політикума. Тобто, наскільки українське питання вони розглядають, як такі собі, можливо, як такий собі козир в отримання певних електоральних симпатій? Чи навпаки? Що таке для них Україна зараз? Ну, знову ж таки, я вже зробила акцент, що українське питання не є основним питанням. Окей, все зрозуміло. І це природньо, тому що в будь-якій країні, в будь-якій економічні питання і питання рівня доходу, роботи, там медичних гарантій. Тоді по-інакшому запитаю вас. Є ключовим. Зрозуміло, тоді по-інакшому запитаю. Питання України є другорядним. Да? Тобто зараз є абсолютно чітке розуміння, що питання Ізраїлю, України і протистоянню Китаю – це геополітичні маркери. І ця ситуація не зміниться. Тобто байдуже, хто стане спікером, це не зміниться. Знайома з Трампом – це маркер симпатії до Путіна. Я не зустрічала жодного республіканця, навіть з так званої групи Трампа, які були б за Путіна. Всі вони проти Путіна як особистості, проти його методів. Але так, у них є аргументи з приводу інших процедур голосування по допомозі. Я маю на увазі, вони хочуть розділяти всі блоки допомоги. І додаткових методів контролю. Знову ж таки, я тут не бачу нічого поганого. Тобто це інші процедури. І я вважаю, що нам з цими людьми потрібно навіть більше працювати. Тому що все ж таки вони є більшістю в Палаті представників. І ігнорувати цю позицію просто неможливо. Але вони точно не за Путіна, це абсолютно точно. І вже тоді зовсім наостанок. Це означає, що і для Джо Байдена питання України не є першим, але і не є другим. Для Джо Байдена ситуація трошки складніше, тому що, перше, він є президент, і зовнішня політика, foreign policy – це питання президента, як виконавчої влади. І, знову ж таки, питання геополітичного лідерства – це питання президента. Він несе за це відповідальність. І я думаю, що для Джо Байдена це питання ще більш важливе, тому що 83% виборців-демократів вважають необхідним продовження допомоги Україні. І друге, що після не зовсім вдалого рішення по Афганістану і не зовсім вдалої, скажімо так, політики по Афганістану, Байден має показати перемогу в Україні. І тому, звісно, для Байдена це питання більш важливе, і я сподіваюся, що лідерство тут буде утримане. Позавчора я спілкувалася з пані Нортон, вона конгресвумен від Вашингтону, ДІСІ, від столиці, власне. Вона ще за Картера працювала в нього радником, за президента Картера, з того часу, активний політик. І вона абсолютно чітко сказала, що для всього лідерства демократичної партії Україна є абсолютним пріоритетом, в тому числі supplemental, оцей пекедж, тобто пакет допомоги, який після виборів спікера будуть голосувати. Добре, а чого ж тоді в 2014 році демократи не були настільки за Україну? Тому що, давайте нагадаємо, якби тоді була позиція президента Джо Байден був віце-президентом, а президентом був Барак Обама, якби тоді позиція президента Барака Обама була більш жорсткіша, можливо, Путін би і не розпочав все, що далі розпочалося? Дивіться, я не можу тут виголошувати якісь симпатії до однієї чи другої партії, тому що це шкодить нашим зусиллям по просуванню інтересів України. Але ці питання є, і вони стосуються якраз методів цього тиску на Росію. Як на мене, знову ж таки, надання більшої кількості зброї – це більш ефективний метод, ніж персональні санкції, припустимо. Да? І якраз республіканці, вони зараз говорять про те, що
якби перемагають же війни не ковдрами, війни перемагають зброєю. Безумовно. І тому Україні потрібно більше зброї. Але, знову ж таки, наше завдання як українців, як українського громадянського суспільства, як спеціалістів, все ж таки вести діалог з двома партіями, з кожним окремо конгресменом. І зараз ще дуже важливо вести діалог, звісно, з сенаторами. Тому що там є дійсно двопартійна підтримка, і Сенат зараз є більш стабільним, да, тобто в нинішній ситуації, тому можна сконцентруватися оці тижні на роботі з сенаторами, в цілому, що і робиться зараз. Дякуємо вам за розмову. Катерина Одарченко, політтехнологиня, зараз була з нами на прямому зв'язку.